До вашої уваги. Новини у студії працює Марія Котенко. Дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої помер 61-річний житель Кременця, трапилась вчора близько 20-ї години. Автомобіль Volkswagen зіткнувся із скутером, повідомив оперативний черговий управління з питань захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. Від отриманих травм водій скутера помер на місці. Зараз обставини аварії з'ясовують, каже Анатолій Крук. За добу в області швидку викликали 342 рази, госпіталізували 109 осіб. По місту було 150 викликів. До лікувальних закладів доправили 39 осіб, розповіла старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. За її словами, цієї ночі у місті надзвичайних ситуацій не було. Сьогодні о 12-й годині у Тернополі відкриють стелу героям. Встановили її на площі коло пам'ятника Степану Бандері, повідомила мати загиблого героя України Андрія Питака Мирослава Питак. На мармуровій плиті вписані прізвища 105 загиблих захисників України з Тернопільської області. Ініціювали встановлення стели матері загиблих героїв. Основне, мені здається, зараз для мене – це вшанування пам'яті не тільки мого сина, а всіх загиблих з нашої області, з нашого міста. Архітектор цього проєкту – це пан Чепіль, з яким ми знайомі особисто. Він з нами тут приходив, дивився, в якому місці ми би хотіли, щоб ця стела стояла. І ми захотіли в цьому місці, щоб це було поруч з Степаном Бандерою, щоб це було при вході до парку, щоб мимо проходили люди, і я думаю, що віддавали шану нашим загиблим героям. Це впевненість в тому, що їх подвиг наших загиблих ніколи не буде забутий, що їхні імена не будуть забуті, що їхній подвиг, мужність, сміливість, любов до України будуть прикладом для наслідування всіх поколінь. Тринадцять дітей за цю добу народилося у Тернополі. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилися шестеро немовлят, чотири хлопчики і дві дівчинки, повідомила медсестра Марія Іванець. У перинатальному центрі матері і дитини народилось семеро дітей, це чотири хлопчики і три дівчинки, повідомила акушер Оксана Остроженська. Сьогодні о 9-й годині розпочне свою роботу дошкільна група, яку вчора відкрили у приміщенні Чернихівської загальноосвітньої школи Тернопільської міської ради. Розрахована група на 30 дітей, на неї із міського бюджету виділили близько 1 200 000 гривень, розповіла начальниця управління освіти і науки Тернопільської міської ради Ольга Похиляк. Христина Юзва – мама трьохрічної Єви. До відкриття садочкової групи возила донечку на заняття у Тернопіль. Ми їздили в місто, в Тернопіль, і такі платні садочки, та як там по дитячі клуби такі розвиваючі, та як вони рахуються, то ми так проводили. Ну, просто привчали. Ми давно чули, що у нас буде садик, але так от вже цього року відкрили таки його, і ми, ну, звичайно, будемо пробувати. Не знаю, як там буде, бо в наші три рочки, будемо поступово привчатися. Оксана Ковальчук має двох діток. Старшому сину Максиму 2,5 роки. Щоб влаштувати хлопчика в дошкільну групу, чекали рік. Рік, відколи казали, що зроблять садочок. Просто потім подали заяву і чекали. Діток багато нема, 30 дітей буде. Полегшує, таке легше. Одна дитина тільки на руки буде, другу заведе в садик. Заклад розрахований на 30 дітей. Тут працюватиме одна різновікова група для дошкільнят віком від 2 до 5 років. З дітьми працюватимуть дві виховательки та няня. Світлана Кметь розповідає про свої обов'язки. Старші будуть вчитися, молодші будуть гратися, також будуть спадки, там є ліжечка для кожного. Думаю, їм буде тут цікаво.
У дошкільній групі є спальна кімната, ігрова, ванна та роздягальня. На дворі – ігровий майданчик, розповідає директорка Черняхівської загальноосвітньої школи Тернопільської міської ради Ольга Різник. Приміщення шкільне, і його переобладнавши і вдосконаливши на, бачите, на такому сучасному рівні, тривало дуже, я би сказала, за короткий, це чудо таке, яке пройшло від червня до серпня, ми закінчили. За 2 місяці, як бачимо, завершився на це, великі кошти пішли. Витратили на це з міського бюджету 1 200 000 гривень. Це і капремонти, це і опалення, бо тут його не було. Це і санвузли, до речі, санвузли лише для школи. Зробили меблі, іграшки, все буквально 100% ігровий майданчик. Створення дошкільної групи у Черняхівській школі ініціювали жителі села, розповідає міський голова Тернополя Сергій Надал. До нас приєдналося 4 сільських ради, 8 сіл. І, власне, коли ми формували бюджет 2019 року, ми формували з потребами навколишніх сіл. Самі мешканці через старост передавали побажання, щоб вони хотіли в кожному селі створити. Тут раніше не було дитячого садочку і була пропозиція садок збудувати тут. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У Тернопільській об'єднаній територіальній громаді це другий навчально-виховний заклад, де функціонує така група. Першу дошкільну групу відкрили у 2008 році у загальноосвітній школі номер 30 Тернопільської міської ради у Пронятині, розповіла заступниця начальниці управління освіти і науки Тернопільської міської ради Ірина Сум. Такими були новини цього дня. З вами була Марія Котенко. На все добре.